Подивіться, яка ягода. Це золота ягода. Пенсіонерка пані Любов цього сезону збирає лохину. Жінка працює, бо пенсія мала і грошей не вистачає. На полі вона по 8 годин на день. Все діло рук. Це вже ловкость рук. Як робити отаку єлі, то можна й довго. Пані Світлана працює на лохині вже другий сезон. Має власну технологію. Спершу ягоду збирає у відерце, а вже потім пересипає у лотки. Жінка каже, після великої води навесні не очікувала побачити такий врожай на кущах. І хорошо в цьому році збирається ягода. Вона не дуже пострадала після того. Ми думали, що тут взагалі нічого не буде, а вона вродила гарна така ягода. Смачна. Фізично важко і треба звикнути до цього. Бо коли 40 градусів жара, то воно так не дуже, звісно. Хочеться її і рвати. На Канівщині фермерське господарство вирощує 6 сортів лохини на півсотні гектарів. Зараз тут і досі стоїть вода. І, як бачите, всі кущі загинули. І я думаю, що з них вже нічого, ми їх не спасемо, нічого не буде. І більше всього, що ця ділянка попаде під корчування. Співробітниця господарства показує частину поля, де й досі стоїть вода. Через водопілля постраждало майже 6 гектарів насаджень. Буквально за 6 годин у нас затопило майже всю площу. Єдине, що ми встигли вивезти, це була лише наша техніка. Вода стояла приблизно майже місяць, і лише через місяць ми вже почали потроху заходити в поле. Загалом на Черкащині велика вода захопила понад 2000 гектарів фермерських земель. Збитків у різних об'ємах зазнали 34 підприємства. За компенсацію звернулось лише 5. Вони звертаються знову ж таки до місцевих органів самоврядування на комісію, яка безпосередньо визначена, компетентна в цих вирішення цих питань. І все воно буде вирішуватися по мірі можливості. Просто є протокол, як правильно все це робити. Якщо пройти все правильно, люди отримують відшкодування. Та попри усі складнощі, цьогоріч у Канівському господарстві очікують на гарний врожай – до 100 тонн лохини. Її реалізують у мережах українських маркетів. І попри здорожчання добрив та логістики, ціни, кажуть, лишилися минулорічні. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».